Вітаю вас у ефірі «Таврійські новини». Ми продовжуємо розповідати про події сьогоднішнього дня. В студії Анна Коробова. Коротко про головне. Батьки і вихователі дитячого садка номер 40 активно популяризують книги серед малечі. Міжнародний день читання тут відзначають весело і креативно. На всеукраїнському відкритому конкурсі молодих виконавців можна почути музичні твори сучасних українських композиторів. Він відбувся в 7-й у місті Каховці. Про це та інше поговоримо докладніше. Карантин у школах Херсонщини. Від сьогодні заняття призупинили у навчальних закладах Каховки. Рішення про це міська влада прийняла з огляду на те, що дитяча захворюваність перетнула критичну позначку. Дитсадки наразі перейшли у режим чергових груп. Ситуацію в місті нам прокоментував телефоном начальник Каховського міського управління освіти Михайло Гончар. Враховуючи, що по деяким школам міста рівень захворюваності дітей склав 23-27%, а у дитсадках цей показник досяг і 32-44%. Вчора міською комісією з техногенно-екологічної безпеки за рекомендацією Державної споживчої служби було ухвалено рішення про тимчасове призупинення навчально-виховного процесу у школах з 20 по 23 лютого. В цей час дитсадки будуть працювати у режимі чергових груп, щоб не створювати батькам зайвих проблем. Але це лише за умови того, що діти при прийомі не будуть мати явних ознак недуг. Секції гуртки позашкільних закладів працюють у звичному режимі і будуть задовольняти потреби тих вихованців, які прийдуть. Тому ситуація така. Відбувся 7-й всеукраїнський відкритий конкурс молодих виконавців «Каховка запрошує». Його особливість – обов'язкове виконання учасниками творів сучасних українських композиторів. Далі про це розповість Лідія Григорєва. Ініціатор та організатор конкурсу – Каховська школа мистецтв. Цього року його учасниками стали виконавці з Херсонської, Харківської, Миколаївської, Одеської областей та з Кишинева, Молдова. Організатори конкурсу ставлять за мету підвищення виконавської майстерності та виявлення талановитої молоді, підтримку творчих особистостей та популяризацію творів сучасних українських композиторів. Цей конкурс, він, мабуть, єдиний в Україні такий, коли діти виконують твори композиторів, які знаходяться в журі цього конкурсу. Бо я не знаю в Україні іншого такого ж формату ще. Дуже багато творів моїх виконувалось, ну, всі по-різному. Зразу видно, як працював педагог. Зразу видно, чи наскільки талановита дитина. Українське мистецтво поруч з італійським займає саму вищу сходинку всесвітнього мистецтва. І треба сказати, що наші українські діти і наше українське суспільство, вони повинні знати своє мистецтво і мати ті здобутки, які ми опрацюємо, розвивати ті школи, які є. Це надбання всього людства, це скарбниця всього людства. Це зовсім інше суспільство, зовсім інші діти і люди. Всі кажуть, що Україна – це дуже розумна країна. У журі відомі українські композитори – Любов Працюк з Києва, Олександр Нежигай з Дніпра, Олег Польовий з Одеси та Олександр Гоноболін з Херсона. Я вперше участвую в качестві журі конкурсу в Каховці і хочу відмітити високий рівень подготовки участников. Композиторы могут рассказать идею написания, как надо исполнять. То есть это очень важно. Каждый конкурс, он несет определенное какое-то напряжение, волнение, потому что через это надо пройти детям. И потом они оценивают и педагоги, и родители, оценивают, вот, насколько они выросли. Конкурсні роботи були представлені у номінаціях – вокал, фортепіано, скрипка, соліст з оркестром, духові та народні інструменти. Я обрала автора Олега Польового на ярмарці. Для мене цей конкурс – дуже незвичайне місце, адже я тут побачила багато композиторів, почула їхні твори. І навіть трошки поспілкувалася з автором того твору, якого я обрала.
Я дуже рада, що приїхала сюди, побачила стількох дітей, навіть дівчину із Молдови, поспілкувалася та почула цю прекрасну звичайну музику та гарну атмосферу цього конкурсу. Дуже хотілося Каховці зробити саме таке мероприятие для того, щоб повищати культурний рівень, повищати професіональний рівень учащихся, привлекати як можна більше молодежі в Каховку. І на сьогоднішній день я вважаю, що нам це вдалося. Цього року зареєстровано 122 заявки на участь у конкурсі за різними номінаціями і віковими категоріями з 6 до 19 років. Ми грали автора Нижига Олександра Михайловича. Він нам дуже подобається, його произведення. Дуже ми його любимо. Вот, ми грали його произведення і в сольній програмі, ми грали його произведення і в ансамблі. Вот. Ну, готовились все вместе, и учитель наш очень молодец, поддерживал, нам очень нравится наша музыкальная школа. Мой ребенок навчается в этой школе, на скрипке играет, и мы с удовольствием участвуем в таких конкурсах, потому что они позволяют нам показать таланты наших детей, на что способны наши дети. А також ми знайомимося на таких конкурсах з нашими українськими авторами. Конкурс тривав 4 дні. Діти виконували твори, спілкувалися з композиторами, брали участь у майстер-класах від викладачів Харківського національного університету мистецтв імені Івана Котляревського Ніни Руденко, Ірини Гребнєвої та Данути Ємельян з Херсонського училища культури. До конкурсу залучали і камерний оркестр Гілея Херсонської обласної філармонії. Було дуже багато майстер-класів для дітей нашої школи, для дітей вокального відділу, для дітей фортепіанного відділу. Ми дійсно, навіть коли було обговорення журі, ми сиділи всі і дуже слухали, тому що це і були дійсно майстер-класи, тому що з цього ми дуже черпали для себе багато цікавого і важливого. Завершився 7-й всеукраїнський відкритий конкурс молодих виконавців «Каховка запрошує» гала-концертом та врученням дипломів. Лідія Григорєва, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфі». До Міжнародного дня рідної мови у Херсонському дитсадку номер 40 провели тиждень читання. Участь у ньому взяли діти і батьки. Заключним етапом став фестиваль «Казок», на якому вихованці садка показали сценки з улюблених творів. Детальніше про це у нашому наступному сюжеті. Казки для вистав діти обирали самостійно, які їм найбільш подобаються. А яку сказку ви сьогодні показували? Ледача Дуня. А про що там? Це про те, як Дуня не хотіла нічого робити. Да, і щось не случилось. І її бросив його, цей мальчик. Донечко, вставай, на роботу поспішай. Пізних пізню поспівав, в хаті і на дворі багато дуже справ. Батьки взяли активну участь у популяризації книжок серед малечі. Діти поки що не вміють читати, але у них є улюблені твори. Донька пані Вікторії найчастіше просить почитати казку про муху-цокотуху. У нас починається утро з мухи-цокотухи, вечір теж мухи-цокотухи. Он сам читає, любимо ще читає. Я читаю, вона повторює. Уже вивчила, як би, да, і цитирует. Їй нравится самой рассматривать, самой листать, самой якобы читать, потому что читать ми ще не вміємо. Дехто з дітей навчився читати. Батьки діляться секретом. Нам 5 лет, і ми вже читаємо, вже пытаемся как бы скорость немножко проявлять. Да, ну ми з 3 лет я займаюся і поэтому у нас все отлично в этом плане. Кожна група підготувала книжковий подиночок для буккросингу, обміну книжками. Тоня обожнює казку про попелюшку. Її і обрала. Я мінялась книжками і читала сказку «Попелюшку». Мені бабушка читає сказку «Лягушка-царівна». Оксана Хлєбус, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфі». І поки що це всі новини. Я бажаю вам казкового настрою. Наступний випуск новин о 17-й годині. Хай щастить!